Зустріч розпочалася о 10-й годині. Кандидатів в народні депутати від партії «Слуга народу» представляє голова обласної організації цієї партії Ігор Жмінка. Наша політична сила не просто нова. Оновлених і перефарбованих вже ви бачили. У нас немає жодного старого політика. Люди, яких ви сьогодні будемо вам представляти, ніколи не були народними депутатами. Кандидати по мажоритарних округах на Тернопільщині – це люди без темного минулого і родичів в міністерських кабінетах. Після ретельного відбору в політичній партії вирішили, на сьогодні найкраще служитимуть народу на Тернопільщині п'ятеро наших земляків. На 5 виборчих округах Тернопільщини балотується Андрій Богданець, заступник генерального директора підприємства «Тахофабрика Тернопільська», Ігор Васильєв, активіст Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан», Володимир Кисілевич, заступник голови Холодненської об'єднаної громади на Збаращині, Ігор Сополь, підприємець. Володимир Гевко – кандидат економічних наук, член Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Кандидати розповіли про себе та свої програми. Зустріч тривала близько 20 хвилин. Запитань від журналістів формат заходу не передбачав. Проаналізувавши передвиборчі програми, ми бачимо, що там власне дуже багато такого, таких посилань, меседжів, які хочуть чути люди, так, і вони, відповідно, важко казати про те, наскільки зі зазначені кандидати зможуть їх виконати. Кандидати, які йдуть по Тернопільській області, вони є не дуже відомі. Так. Ми бачимо одного учасника бойових дій у війні з Росією, бачимо громадського активіста. Ну, громадський активіст, у нас по 164-му виборчому окрузі є впізнаваною досить особою, відповідно, на нього, певно, і будуть більше дивитися і звертати увагу. Всі інші учасники є досить маловідомі і, ну, фактично невідомі, як і там в громадському, так і в політичному середовищі. Координатор руху «Чесно» у Тернополі Юлія Ковальчук так аналізує програму партії «Слуга народу». У програмі партії «Слуга народу» зазначено, що вони будуть втілювати курс президента Зеленського у конкретних законопроектах та політичних рішеннях. Однак у програмі Зеленського йшлося про те, що він запустить прозорий ринок землі, що є фактично у повноваженнях парламенту. Проте в програмі партії «Слуга народу» ми нічого не зустріли про аграрну політику і про ринок землі. Окрім того, в програмі партії не йдеться про міграційну політику, в тому числі про яка в них буде політика щодо внутрішньопереміщених осіб. Також не зазначено, що стосується молоді, розвитку молоді та спорту. Щодо прав людини, то на сайті партії йдеться про забезпечення рівних прав між чоловіками та жінками та забезпечення основоположних прав людини. Проте в ЦВК, в офіційній програмі, цього пункту вже немає. На офіційному сайті Центрвиборчкому кандидатів-мажоритарників від «Слуги народу» на Тернопільщині поки що немає. Про те, що вони дійсно зареєстровані, підтвердив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Соломія Струз, Юрій Багрій. Новини.